Моє село з духмяними садами, біля очей суха долоня мами, сорочка, вишиванка і калина. Це сама найрідніша Україна. Надвечір цвіркунів далеко чути, в траву шумкову впасти і заснути. Яка ж землі рідненькі друзі сила, що буцімто ростуть у мене крила. Садка ведь зелене шепотіння, мережива на сонці полотиння, рум'яний подих та твої хлібини. Це частка теж моєї України. Крізь коси верх проміє сліпить очі, фіалок подих стелиться до ночі, рожевим поличем кущі увиті, подібного не бачила я в світі. Над гаєм перша зірка засвітилась, з дітьми лелека крилами укрилась, а очі неба стали сині-сині. Таке буває лиш на Україні. Yeah.
млеко лискова, обнімаю піснею тебе. Шановні гості, дорогі односельчани, село наше – то велика і дружна родина. Це наші славні земляки, вчителі, інженери, лікарі, землероби, тваринники, комбайнери, механізатори, вчені, письменники, які живуть з нами та в інших місцях, але тут пройшло їх босоноге дитинство. Незабутня юність. Бережімо славні традиції, звичаї та свята нашого села. Примножимо здобутки його на радість дітям та внукам нашим. Бережімо наше село, не цураймось його свят та буднів. Бо село – це криниця нашого родоводу. Це наша велика родина. Село – наш дім, наше коріння і доля, наша кровність і материнська пісня. Наше село – розбуджені досвідки, духмяні пахощі літа. Тут живе наше дитинство, це частина нашого серця. Воно – наша сповідь і турбота. Рідне це село – це ми з вами, односельчани, це наша Україна – мати. Сьогодні у селі живуть гарні, працьовиті люди, піклуються про свої сім'ї, виховують дітей, доглядають і дбають про свої оселі. Вони багато працюють, щоб у кожній домівці на столі лежала запашна паляниця. І хоч праця хлібороба тяжка, то вони завжди веселі, життєрадісні, вміють гарно відпочивати із своїми звичаями та традиціями. Я пишаюся і люблю своє село. Воно святе, як хліб, село моє. Вітаю всіх односельчан, всіх гостей з нашим бочанинським святом. Щастя, здоров'я, благополуччя кожного, у кожній родині, сім'ї. Дякую. Доброго дня, шановні земляки. Мені приємно сьогодні бути в Бочаниці. Щиро вітаю вас із святом апостолів Петра і Павла. З прекрасним, чудовим бочанинським святом. Не так давно, здається, отут, де всі ми зібралися, тут ще була школа, стояли будинки школи, тут ми навчалися, а це вже якби історія села. Багато хто залишився жити і працювати в Бочаниці, хтось поїхав далеко від батьківської домівки, але всіх нас поєднує любов і повага до рідної Бочаниці, до малої батьківщини. Ми робили
і будемо робити все, щоб наше ціло село процвітало. І я добре пам'ятаю, як я тут народився, пішов перший клас, як ми всі тут бігали по пшеничній стерні, по росі, по траві, як лазили по черешнях, вишнях і горіхах колгоспного саду. Ну це вже якби трохи історія, але це наше рідне, це наше сільське, і ми про його добре пам'ятаємо. Ще пам'ятаю, як ми в колгоспному саду робили такі, коли великі зими тоді були, робили такі трампліни, і з тих трамплінів дуже гарно пригали на лижах. Мені дуже приємно, що багато хто з вас сьогодні прийшов не тільки з Бочаниці на це свято, а приїхав із міста і сусідніх сіл, і що ви знайшли час, відтермінували всі ваші справи і приїхали сюди. Хочу вам сказати, що дуже важливо в житті, життя – це дуже складна штука, але треба завжди залишатися людиною. Чи ти міністр, чи ти не міністр, чи ти в школі працюєш, чи де, завжди залишайся людиною, щоб до тебе люди йшли і завжди допомагай людям. І хочу вас всіх щиро привітати від мого друга, нашого земляка, уродженця села Симонова, Віталія Скоцика. Він сьогодні планував, він мав бути на святі села Бочаниця, бо принагідно 12 серпня я всіх запрошую на свято Маковія в Симонів, на свято села Симонів, але в його не вийшло. Саме щире вітання передає вам Віталій Скоцик. Всім бажаю миру, злагоди. Нехай Бог вам допомагає, всім нам допомагає, оберігає. І хай всім щастить. І все, з Богом, всього вам доброго. Бажає Буркалець. Ну і хочу передати цей мікрофон, надати слово моєму другу Івану Івановичу Іванову, уродженцю села Садового, благодійнику, меценату. Іван Іванов дуже багато робив, робить і буде робити для Гощанського краю, для Рівненського регіону. Він заслужений юрист України, президент футбольного клубу «Садове». Ну і тут ще сказали, що він начальник Рівненської обласної митниці. Будь ласка, Іван Іванович. Дякую. Доброго дня, шановні земляки. Щиро вас вітаю з святом всіх християн, святих апостола і Петра, Петра і Павла. Хочу побажати вам і вашим родинам, перш за все, саме актуальне зараз – це мирного неба, щоб закінчилась ця гібридна війна на Сході, і всі наші завойовані землі, забрані, повернуться до нашої України. Від себе особисто, дорогих земляків, хочу привітати з святом вашого села. Яка гарна, чудова погода, стільки багато людей відверто не очікував. Побажати вам всього найкращого. І я вірю, я знаю, я надіюсь, що колись в нашій країні буде та влада буде, яка буде переживати, яка буде хвилюватися, яка буде розвивати село. Я сам виходив з села, і колись я думаю, що в селах будуть будуватися школи, будуватися дороги, стадіони, медичні пункти, і в селі буде жити престижно, як це живеться в Європі, там, в інших країнах. І я думаю, що з нашою допомогою ми будемо допомагати цьому, щоб в селі було комфортно жити, і ви не відчували ніяких проблем. Дякую. Святом вас. Вже не перший рік ми проводимо волейбольний турнір пам'яті воїна-афганця Віталія Климчука. Аграрна партія України нагороджує родину воїна-афганця Віталія Климчука, тоді брат Микола, за вагомий особистий внесок в розвиток села, активну життєву позицію та з нагоди народного свята в Бочаниці. Нагороджується Буркалець Ніна Саївна, нагороджує Іванові за вагомий особистий внесок в розвиток села.
Перше свято села, я так наскільки розуміюся, мабуть, так. За останні роки такого свята не було. Я думаю, що якщо буде згода, то ми традиційно будемо його проводити на Петра і Павла в Бочаниці. І думаю, що до тих організаторів, які є зараз, приєднаються всі інші, допоможуть організувати ще на кращому, ще на вищому рівні. То ще раз вас зі святом, добра, миру і злагоди і всього доброго. Висока струнка, де знайдеш іще таку, а послав Богу мужика, метр сорок у стрибку. Він далеко не Бред Піт, зовсім не Ален Делон, вже поношений на вид, але в ліжку чемпіон. Бог послав мужика, два вершка він гачка, але крізь не головне, добре, що не дурака, все, що є. Ну що, земляки, гарний концерт. Від мене особисто, від нас всіх, я хочу привітати наших артистів з сьогоднішнім святом і дати таку маленьку допомогу, щоб вони наше свято з нами розділили. Як уродження села Бочаниці висловлюю велику подяку головним організаторам свята, нашим землякам Віталію Скоцику і Івану Іванову. І всього вам доброго! А ми не кажемо вам до побачення, ми вам кажемо до нових зустрічей.